Коли саме і яка ймовірність того, що хлопці повернуться в ЗАНАТО? Ну, я думаю, після того, як буде як ми доукомплектуємося особовим складом на 100%, технікою на 100%, отримаємо з баз зберігання і з народного господарства. І після чого будуть завершені заходи бойового злагодження, і батальйон буде в готовності до виконання завдань за призначенням. Думаю, по особливому розпорядженні частина буде висуватись в район виконання завдань. От чи пройде така обіцяна демобілізація цієї весни? Значить, хлопці, які були призвані, зокрема в нашій частині, в середині липня 2014 року, будуть звільнені в цей період. Рівно термін перебування мобілізованого на військовій службі не більше одного року.